6 тисяч доз вакцини БЦЖ проти туберкульозу для профілактики інфекційних хвороб передав Закарпаттю уряд Угорщини. Поставку здійснили за п'ятирічною програмою Угорщини, яка завершується цьогоріч. Це забезпечення вакцинами, яких в області немає або які є, проте в недостатній кількості. Отримували раніше вакцину від ковіду, сьогодні ми отримали вакцину від туберкульозу. Важливо, що населення Закарпаття отримало імунізацію, і це сьогодні питання номер один, не дивлячись на війну. Угорщина нам допомагає і в рамках попередньої програми тримає своє слово. Через війну в Україні є певні логістичні труднощі щодо централізованого постачання вакцин. А отримані препарати зручні для проведення планових щеплень дітям. Адже одна ін'єкція дає захист від кількох інфекцій. На запити тутешньої місцевої влади Угорщина весь час відгукується, підтримує Україну та готова допомагати далі, каже генконсул Угорщини в Ужгороді Йожеф Бачкаї. Як ми те пообіцяли ще восени минулого року, зараз ми доставили останню частину з розпочатої у 2016 році програми. Це 6 тисяч доз вакцини проти туберкульозу для дітей. Цю програму ми розпочали 5 років тому. За цей час ми передали різного виду медикаменти та вакцини, призначені для лікування від поліомієліту, паротиту та інших захворювань. Загалом для імунізації для дітей України, зокрема для Закарпаття, було безкоштовно передано 111 тисяч 700 одиниць вакцин. Ми завжди надавали ті ліки і у такій кількості, скільки від нас просила місцева влада. Вартість повної програми становить понад півмільярда форентів. За сьогоднішнім курсом це приблизно 60 мільйонів гривень. Допомога від уряду Угорщини особливо актуальна в час війни. Ця допомога є проявом добросусідства і проявом того, що я рахую, що в європейських країнах ми готові показати своє лице як цивілізованої держави, і сусіди, які живуть поряд з нами, дають нам завжди непосильну гуманітарну допомогу в тих напрямках, які є найбільш гострі. Ви всі знаєте, що в період війни профілактика інфекційних захворювань, які керуються вакцинопрофілактикою, є надзвичайно важливим питанням, тому що і велике скупчення людей, і можливість, ймовірність спалахів вогнищ інфекції, воно є дуже актуальне у військовий час. Вакцину розподілять у медичні заклади Закарпаття. Вакцинація доступна і для вимушених переселенців.